Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Нагороди нашим землякам за успіхи на спортивних аренах. Підсумки виступу сумчан на юніорському чемпіонаті Європи з легкої атлетики у шведському Боросі. Контури нового волейбольного сезону в українській суперлізі. Вдалий старт і невдалий фініш українських хокеїсток на юніорському чемпіонаті Європи з хокею на траві у другому дивізіоні у турецькій Аланії. Цікаві результати матчів в чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу і чемпіонаті області з футболу класичного. От про що. Ну і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.Рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді й спорту. Президент України Володимир Зеленський своїм указом номер 522 відзначив державними нагородами атлетів і тренерів за успішні виступи на Європейських іграх у Мінську. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина, яка стала срібною призеркою ігор у бігові на 100 метрів з бар'єрами з результатом 13,14 секунди, удостоєна ордена княгині Ольги 3-го ступеня. Орденом за заслуги 3-го ступеня нагороджений студент Сумського державного університету донечанин Олексій Позняков, який виступав у змішаній комбінованій естафеті у складі збірної України на 3-му етапі довжиною 400 метрів і став переможцем ігор. У цій же команді разом з ним, Ольгою Ляховою і Яною Качур, перший найдовший 800-метровий етап долав аспірант СумДУ, майстер спорту міжнародного класу Євген Гуцол. І, власне, він багато в чому забезпечив переможний заспів нашого квартету, за що, як і Позняков, одержав орден за заслуги 3-го ступеня. А тренер Євгена Гуцола, завідувач кафедри фізичного виховання і спорту Державного університету, доктор наук з фізичного виховання і спорту професор Леонід Пилипей, став заслуженим працівником фізичної культури і спорту України. На жаль, не дотягли до нагород на юніорському чемпіонаті Європи з легкої атлетики у шведському Боросі наші земляки. Олександр Погорілко у бігові на 400 метрів став передостаннім у кваліфікаційному раунді з результатом 48,52 секунди, що більш ніж на пів секунди гірше за його особисте досягнення. А прохідний до фіналу результат – 47,8 секунди. Тим не менш, повертається він з Бороса у піднесеному настрої, адже українська команда у естафеті 4 етапи по 400 метрів посіла 6-те місце з результатом 3,10,75, а відтак Олександр Погорілко став майстром спорту України. Микола Рущак показав 15-й результат у спортивній ходьбі на 10 тисяч метрів – 44,38,87 – це його особистий рекорд. А Ігор Гончаренко був дискваліфікований за порушення правил спортивної ходьби. Уродженець Білопілля, віце-чемпіон світу 2017 року серед юнаків з метання диска Олексій Кирилін, який зараз виступає за Черкаську область, посів 8-ме місце, метнувши диск вагою кілограм 750 грамів на 57 метрів 20 сантиметрів, тоді як переможець виграв у нього понад 5,5 метрів, а за 60 метрів снаряд метнули одразу 5 атлетів. Двоє наших земляків виступили на легкоатлетичних змаганнях «Київський легкоатлетичний фестиваль» на призи президента Федерації легкої атлетики Києва Віктора Гринюка. Валерій Буян ледь не розміняв 4 хвилини у бігові на 1500 метрів 4:00:13 і став п'ятим. А учасниця Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро Оксана Шкурат стала срібною призеркою у бігу на 100 метрів з бар'єрами 13,71 у забігу 13,57 секунди. Конотопчанин Артур Фельфнер, який зараз навчається у Броварському республіканському вищому училищі фізичної культури, у вівторок став бронзовим призером змагань спису метальників за програмою 15-го Європейського юнацького олімпійського фестивалю в Баку. Результат нашого земляка – 73 метри 14 сантиметрів, показаний він у другій фінальній спробі. Перемогу ж святкував поляк Ерік Колодзейчик – 77 метрів 2 сантиметри. Срібло юнацького олімпійського фестивалю дісталося італійцю Джованні Фраттіні – 75,25. Нагадаю, що Фельфнер має кращий результат поточного сезону у світі для юнаків – 79 метрів 37 сантиметрів, показаний він у Києві на міжнародній юнацькій матчовій зустрічі. Почавши юніорський чемпіонат Європи з класичного хокею на траві у другому дивізіоні у турецькій Аланії з перемог над італійками 2-1, туркенями 7-1 і польками 7-4, збірна України, сформована практично з вихованок Сумської хокейної школи, у вирішальних матчах не змогла продовжити переможної ходи. У напівфіналі українки програли майбутнім тріумфаторкам турніру у другому дивізіоні шотландкам 1-4, а у матчі за третє місце поступилися команді Уельсу 1-3 і у підсумку лишилися четвертими.
Чемпіонат України з важкої атлетики відбувся на Хмельниччині і бронзовою нагородою серед жінок у ваговій категорії 64 кілограми відзначилася вихованка Вадима Васильченка з ДЮСШ «Україна» 16-річна Владислава Дорош. У ривку вона зафіксувала 77 кілограмів, у поштовху 94 і у сумі двоборства у неї результат 171 кілограм. Додам, що у поточному році Владислава вже була чемпіонкою України серед дівчат і юніорок, а також виборола бронзову медаль на молодіжному чемпіонаті України. Чернігів цими днями приймав змагання розіграшу Кубка Сіверщини зі стрільби з лука. Команда сумчанок у складі Єлизавети Пилипенко, Ганни Ярмолаєвої і Ніки Цимбалюк стала переможницею. Юнаки Єгор Леоненко, Дмитро Харченко і Іван Лянной – срібні призери. Крім того, Єлизавета Пилипенко зі сріблом у індивідуальних змаганнях, а Ганна Ярмолаєва стала бронзовою призеркою у мікстових змаганнях. Тим часом румунський Букурешт приймав змагання другого етапу розіграшу Кубка Європи зі стрільби з лука серед юнаків і дівчат. Три нагороди двох різних гатунків у активі сумчанки Євгенії Чібісові – бронза у індивідуальних змаганнях, а також перемоги у міксті з Олександром Панциру і у командних змаганнях разом з Жанною Наумовою і Єлизаветою Сікало. Дві студентки Сумського державного університету цими днями відзначилися у чеській Празі на змаганнях розіграшу Кубка Європи з боротьби дзюдо серед атлетів віком до 21 року, які зібрали на татамі майже 450 атлетів з країн Старого світу. Наталія Чистякова святкувала перемогу у ваговій категорії 78 кілограмів, а Анастасія Антіпіна – зі сріблом у вазі 63 кілограми. Здається, ще зовсім недавно волейболісти ШВСМ «Сумдеу» змагалися з харківським «Локомотивом» за право грати у суперлізі національного чемпіонату у сезоні 2019-2020, а жот він вже на ганку. Як чоловічі, так і жіночі чемпіонати України розширилися. У чоловіків, зокрема, боротьбу за комплект нагород вестимуть не 8, а 10 команд. Львівський «Барком Кажани», Вінницьке «Серце Поділля», МХП «Вінниця Стросянця», збірна Харківщини «Юракадемія», фаворит з Лубнів на Полтавщині, чернігівський «Буревісник» ШВСМ, вже згаданий ШВСМ «Сумдеу», житомирські «Житичі», хмельницький «Новатор» і харківський «Локомотив». На першому етапі чемпіонату команди зіграють по 4 матчі одна проти одної. Після цього чільний квартет зіграє плей-офф, аби визначити чемпіона і призерів. Такі ж матчі проведуть команди, що посіли за підсумками регулярки 5-8 місця, а аутсайдери зустрінуться між собою. Невдаха вилітає до вищої ліги, а переможець зіграє стикові матчі з другою командою вищого дивізіону за право залишатися у суперлізі. Початок матчів регулярного чемпіонату запланований на 11-12 жовтня, а матчі заключного туру першого етапу команди мають зіграти 16-17 квітня наступного року. Конотопчанка Ганна Дябло у складі збірної України взяла участь в чемпіонаті Європи з гандболу серед дівчат у другому дивізіоні, який відбувся у Болгарії. Українки переграли команду Боснії і Герцеговини 30-21, 10 м'ячів у активі Дябло. Фінляндії 24-17, конотопчанка записала до активу 8 забитих м'ячів. Далі нічия з польками 26-26 і 10 м'ячів забила Дябло. Поразки від ізраїльтянок 28-29, 13 м'ячів забила конотопчанка. І у напівфіналі 18-22 від команди Сербії Дябло забила 4 м'ячі. У матчі за третє місце українки здолали спротив збірної Болгарії 33-22, а Дябло збільшила свій голеадорський актив на 14 м'ячів, ставши у підсумку кращим бомбардиром турніру з 58 забитими м'ячами. Двома матчами шостого туру чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу у обох групах завершився тиждень, що минув. У групі А «Арсенал» виявився удвічі результативнішим за «Сагасіта» 6-3, а «Олімпік» здобув принципову першу у сезоні перемогу, здолавши спротив студентів іноземцям Державного університету 6-4 і зрівнявся з ними за кількістю набраних турнірних очок. Минулого понеділка на майданчик «Барси» вийшли сусіди по другій і третій сходинках турнірної таблиці групи А «Технологія» і «Арсенал». Обох команд по 12 очок, хіба що «Жогло» і компанія набрали їх у 5 матчах, тоді як «Арсенал» спромігся зробити це у 6 поєдинках. Матч першого кола технологи виграли переконливо 8-2, а прогноз аналітиків Асоціації футзалу Сумщини на звітну зустріч був доволі схожим – 7-4.
Технологія впевнено почала зустріч, створивши кілька вкрай небезпечних моментів перед воротами канонірів, а рахунок на 12-й хвилині відкрив Андрій Бурдюх, завершивши атаку, почату Євгеном Петраковим. Останньою хвилиною пізніше сам став автором голу і 2-0 після першої половини матчу – непоганий заспів для задекларованих 7-4. Аж от почався тайм другий, у рамці воріт технології замість Антона Гуменюка з'явився Олексій Нагорний, і у технології почалися проблеми. Героєм перших хвилин другої половини матчу став Алфреєм Батайна, який на 26-й і 27-й хвилинах спромігся зрівняти рахунок. Здалося, що Арсенал цими пострілами пошкодив атакувальні технологічні вузли суперників, аж от настала 35-та хвилина, і підопічні Михайла Жогла полагодили приціл. Гол Станіслава Смоляка на 35-й хитнув шальки Терезів на користь фаворита. Забивши на 38-й і 49-й, у підсумку хет-трик оформив Бурдюх. Один м'яч записав до свого активу Данило Параконний. Автор дубля у складі Арсенала на 45-й схибив з 10-метрового за перебір фолів у технології. 6-2, і вона наздогнала Динамо за кількістю набраних очок, втім, лише на один день. У вівторок відбувся перенесений через зливу матч 6-го туру технологія «Динамо», і силовики продовжили свою безпрограшну серію тепер вже до 6 ігор, святкувавши перемогу 5-2. Завтра ж має відбутися ще один поєдинок за участі «Динамо», яке у рамках 7-го туру, зустрічаючись з «Олімпіком», має підтверджувати своє одноосібне лідерство. Фактично, «Динамо» на 90% вже забезпечило собі першу позицію перед матчами плей-офф. Впевненості у цьому одноосібному лідеру групи А має додати перемога над «Арсеналом» у матчі 8-го туру, який зберігає шанси на друге місце. Відбудеться вона передостаннього липневого дня, а напередодні технологія має з'ясувати стосунки зі студентами-іноземцями СумДУ і неодмінно перемагати, якщо Жогло і компанія розраховують на вигідну позицію перед матчами на виліт. Минулого тижня відбулися два матчі 6-го туру у групі «Б». Якщо перемога «Лекс ВСК Сумбуд» над перевізниками «Сервіс Люкс» була переконливою 6-1, то успіх одноосібного лідера групи «Ощадбанку» у матчі проти «Компсервіс» став скоріше валідольним – 6-5. Почне протистояння пари лідерів групи «Б» у матчі 7-го туру, незважаючи на 5-очкову різницю у турнірному активі на користь «Ощадбанку», стала головною інтригою ігрового тижня. Подвійна перевага «Лекс ВСК Сумбуд» за кількістю гравців на лаві запасних давала шанс команді Валерія Шепеля, якщо не на сенсацію, то принаймні на вдалий початок матчу. Він відбувся, і після голу Ігоря Шелеста на 7-й хвилині банкірам довелося відіграватися. З цим завданням порався Євген Мороз на 12-й хвилині, потім Сергій Удодик вивів банкірів вперед на 19-й хвилині, а до перерви встиг відзначитися Роман Прощенко 3-1 за «Ощадбанком». З початком другої половини матчу почався і дощ, не на жарт налякавши гравців обох команд, бо ж у разі повторення форс-мажорної ситуації у матчі «Технологія Динамо» і цю зустріч довелося б переносити. У рамці воріт юристів з'явився Шаміль Абдулаєв, і на відміну від попередніх, провальних для нього матчів, він зіграв доволі надійно. Звичайно, негода певним чином нівелює майстерність на мокрому штучному покритті, але у складі «Лекс ВСК Сумбуд» знайшовся гравець, який спромігся мобілізувати усі фізичні якості і зробити, здавалося, неможливе. Мова про Ярослава Боріщика, який забив банкірам на першій і заключній хвилинах другого тайму, подарувавши своїй команді очко за терпіння до останнього і відібравши у суперників статус команди, яка ще не втрачала очок у поточному літньому сезоні. От і втратила. Вівторок став святковим днем для тріумфа «Сігма». Одноосібний аутсайдер групи «Б» у перенесеному матчі 6-го туру здобув першу надзвичайно результативну перемогу на сезоні над «Форза» з рахунком 10-4 і зробив крок вгору сходинками турнірної таблиці, посунувши невдах цього матчу на 6-те місце. Наступної п'ятниці у рамках 7-го туру відбудуться матчі «Форза Компсервіс» і «Тріумф Сігма Сервіс Люкс». «Ощадбанк», загальмувавши у матчі з «Лекс ВСК Сумбуд», тим не менш, лишається одноосібним лідером групи «Б», маючи 5-очковий відрив від найближчого переслідувача. У 8-му турі 1 серпневого дня банкіри зіграють проти «Тріумфа Сігма» і навряд чи останній розраховує на сенсацію. Центральним же матчем 8-го туру 30 липня стане безумовно зустріч «Лекс ВСК Сумбуд» – «Компсервіс». І от тут я утримуюсь від будь-яких прогнозів.
Власне, тим самим я вже дещо і спрогнозував. Тепер від міні-футболу до футболу класичного. 20 липня були зіграні матчі 9-го туру обласного чемпіонату. Одноосібний лідер Верхньосоровецький ЛС Груп познущався з віце-одноосібного аутсайдера шостки 10-0. Тростянець і Глухівський Велетнень обмінялися голами. Дружба і Ромни розійшлися з нулями на табло, а друга команда Тростянця здобула гостьову перемогу над Сніжківським Грановим з рахунком 2-0. На турнірному екваторі лідером з 24 очками лишився ЛС Груп, 21 очко у Тростянця 2, по 14 у активі Тростянця і Велетня, у потилиці яким з 13 очками гаряче дихає Кролевець. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець липня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!